про Сполучені Штати. Там у оборонному відомстві Сполучених Штатів, Пентагоні, запустили сайт для контролю переданого Україні озброєння. Якраз офіс Пентагону займався цим веб-сайтом, веб-сторінкою, на якому можна буде отримати інформацію про контроль за американською зброєю, обладнанням, яке постачається в Україну. Такий парадокс виходить, поки в Конгресі, от якраз ми цей сайт бачимо, власне, Ukraine Oversight він називається, можемо його погортати. Зрештою, ви можете знайти його самостійно. Ну і тут є детальна інформація, що і коли Сполучені Штати надавали Україні, і як працюють десятки, виявляється, наглядових агенцій, які відстежують цю військову допомогу для України. 20 наглядових агенцій США стежать за тим, аби допомога Україні була використана саме за призначенням. Є контакти гарячої лінії, де можна повідомити про порушення, подзвонити, сказати, от там Абрамс їздить десь в тилу, не знаю, або не в тому напрямку, не воює Абрамс. От, і, ну, поскаржитись на інші якісь можливі порушення, які відбуваються. Наразі про грубі порушення не йдеться. Ми знаємо, що багато опоненти Байдена намагалися цю тему розвивати доволі глибоко і розповідати про те, що десь продається озброєння, десь воно зникає. Це все не підтвердилося, це все були вкиди на користь Кремля, скажімо так. А на цьому сайті є інформація про суму, на яку Сполучені Штати надали допомогу Україні. Це понад 110 мільярдів доларів, 113,4, якщо бути точним. Ну і сайт цей з'явився на тлі того, як американські газети пишуть, що республіканці в Конгресі США продовжують затримувати фінансування нового пакету військової допомоги для України. Взагалі цього оборонного законопроекту не голосують про нього. Ну і постійно запитують, чи ведеться належний облік зброї, яка постачається в Україну, то вже окремий сайт написали для того, щоб до всіх дійшло, що все в порядку, значить, облік ведеться. 20 агенцій працює над цим наглядом, і нема чого особливим чином цю тему далі роздувати. Зрештою, для нас це може бути і ознакою того, що якщо вже сайт запустили, то і зброю скоро дадуть. Будемо на це сподіватися. Ну, принаймні, вчора Рамштайн відбувся, і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін запевняв, що не дадуть Україні програти війну західні союзники. От чи дадуть Росії програти цю війну, чи аж настільки дійсно докладуть зусиль західні союзники, це іще питання, аби Кремль і Росія дійсно програли це протистояння і в своїй агресії зазнали фіаско. Ну, але, власне, про те, що зараз лунає з Вашингтона у наш бік, говоримо у нашому ефірі далі з Михайлом Шейтельманом, політтехнологом. Пане Михайле, вітаю вас, доброго ранку. Доброе утро. Отже, сайт оцей від Пентагону про контроль над озброєнням, виявилось, що аж 20 агенцій працює, мене це здивувало. Наприклад, тобто 20 наглядових структур пильнують за тим, як Україні правильно надають якраз допомогу оборонну. Ну, як ми знаємо, що працюють доволі добре, принаймні, попри всі зусилля опонентів президента Байдена, якихось грубих порушень за ці два роки зафіксовано не було. Отже, цей, зокрема, електронний портал, веб-портал, який з'явився, чи він переконає, чи він додасть, скажімо так, ще один аргумент тим політикам американським, які виступають за найшвидше голосування на користь України? Вы знаете, у республиканцев-то и не было сомнений, потому что был отчет вот этот совместный республиканских трех комитетов, ну, трех руководителей комитетов Конгресса США, который вышел уже где-то, ну, по-моему, в начале января, и там об этом шла речь, был отдельный раздел про этот самый контроль. Там было сказано, что идет более 100 аудитов. Вот там были упомянуты эти организации, которые вы говорите, там частично они были даже перечислены, кто занимается этими аудитами, частично просто там цифры какие-то. Но 100 с чем-то, сейчас уже не вспомню, типа 120 аудитов происходит одновременно, всего, что нам передается. Из них 40 аудитов завершены, это было сказано в республиканском отчете, и не выявлено ни одного нарушения, было сказано, опять-таки, в республиканском отчете. То есть, если любой республиканец хотел бы знать, есть нарушение, украли мы какой-то снаряд, не украли снаряд, вот, все это уже было в январе, и было оно как раз с целью, собственно, продвинуть в том числе вот этот законопроект. Тогда еще не было сенатского законопроекта, в принципе, в поддержку Украины усилить. Вот, поэтому я, честно, не думаю, что какие-то подобного рода сайты способны изменить, как-то сподвигнуть этих самых сенаторов на то, чтобы так или иначе голосовать. То, что их способны сподвигнуть, это, насколько я понимаю, но тут я так издалека, мы же отсюда, из-за океана смотрим на все это. У них же буквально послезавтра, насколько я понимаю,
голосование по бюджету. И говорил уже об этом и Майк Джонсон, и вот приезжавший к нам сенатор Грэм, что мы сейчас прям проголосуем бюджет и сразу же будем голосовать про Украину. И, как сказал Грэм, это не вопрос недели, это вопрос дней. Он не пообещал, что голосование будет положительным, но то, что оно будет, он сказал, что оно будет в течение дней. Я поехал, это сейчас, мол, всем все объясню. Поэтому, мне кажется, сейчас самое время нам переживать, как говорится, держать пальцем, потому что в наших силах ничего другого нет, что в ближайшие вот дни, возможно, наш вопрос будет рассматриваться.